Депутаты оккупационного парламента Крыма призывают мир не поддерживать меджлис крымских татар и указали на опасность, исходящую от данной организации. Российский парламент Крыма заявляет об осуждении и недопустимости экстремизма, терроризма и насилия и поддерживает решение Верховного суда Крыма, которым меджлис признан экстремистской организацией и его деятельность запрещена. Жодного факту терористичної чи екстремістської діяльності в роботі меджлісу вони навести не можуть. Кажуть тільки про Джамілєва, Чубарова та Іслямова, до них дотягнутися, в них рученьки коротенькі. І тому я вважаю, на фоні прийняття і підписання так званого пакету Ярової, в Криму буде розгортатися нова хвиля репресій проти будь-яких активних людей і людей, яких влада сприймає як власних ворогів. Дуже цікаво, на мій погляд, слухати про порушення міжнародного права від людей, які є зрадниками власної країни, і яких, на мій погляд, чекатиме міжнародний суд.